Вітаю вас, друзі! Цієї ночі у Курській області сталися прекрасні події. Туди знову завітали невідомі добрі безпілотники та лишили майже усю область без електрики. А здесь случилась специальная военная операция. Куда? Это уже восьмой. Якісь дуже добрі люди відправили дрони і ті розбомбили росіянам підстанції. Ми їм дуже співчуваємо, але влучало не тільки туди. Здание адміністрації, короче, прильот прям туда. Все нормально. В Росії так буває регулярно. Ми із вами, звісно, згадки не маємо, хто міг це зробити, хто міг відправити дрони, щоб ті атакували саму так звану Російську Федерацію. Так само ми не знаємо, що це було близько тижня тому, коли дрони теж вимикали у Курській області світло. Не знають, що ж це відбувається, яка причина і хто запускає дрони і у Білгородській області так званої Росії. Даруйте, у Білгородській Народній Республіці, і там українські дрони місцевих настільки дістали, що вони виходять на вулиці, аби боротися проти дронів. Ми прості мужики села Чураєва, Білгородська область. Вийшли сюди, щоб захищати нашу родину. Наша народна дружина патрулює вулиці і в случае атаки українських дронів займається їх перебиттям. Я сумніваюся, що ця новітня російська система протиповітряної оборони зможе хоч якось завадити дронам літати на території так званої Росії. Насправді росіянам треба, щоб припинити оці атаки, просто вийти на вулицю і скинути свій нацистський режим. Обичні люди повинні вийти на вулицю і наконец-то закончити це правління нацистського режиму. Ну і взагалі, вимикати електрику на території так званої Росії – це, на мою думку, прекрасна ідея, тому що це не цивільні об'єкти, це військова інфраструктура. Здається, саме так росіяни казали, коли били по нашій енергетиці. Але у майбутньому у нас із вами ще буде багато приводів обговорити від відключення електрики на території так званої Росії. Сьогодні ж я хотів би із вами поговорити про те, як на так званій Росії почали цькувати пропагандистку Сімоньян. Виступлення Маргарити Сімоньян. Гражданка зробила потрясаючого ідіотизму заявлення. Росіяни зараз перебувають у такому стані, що буквально готові жерти одне одного навіть за найменшого приводу, і це прекрасно. Нагадаю, кілька днів тому Маргарита Сімоньян, кремлівська пропагандистка, довго розмірковувала про тяжку долю так званої Росії і безвихідь, що вона не знає, як же перемогти Україну, і тому вона запропонувала підірвати ядерну бомбу над Сибіром. То якщо произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра, все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают. Вот этот телефон, который рядом со мной лежит. Маю відзначити, що подібні заяви від російських пропагандистів лунають далеко не вперше. Якось Скабєєва пропонувала бомбити так звану Росію. Давай, вперед, наноси удари по Російської Федерації. Ну гаразд, до це я вирвав із контексту, визнаю. Але одного разу генерал-депутат так званої Росії Гурульов прямо закликав бомбити російське місто Шебекіне. Треба точечно їх душити, долбити. При в тому числі по Шебекіну, я думаю, там авіація розберівся, в тому числі планіруючими бомбами. Думаю, пізніше ми із вами ще почуємо від росіян заклики бомбити Москву, а потім росіяни перейдуть до втілення цих закликів, але це буде пізніше. А поки від Маргарити Сімоньян почали відхрещуватись, ну, майже усі. Наприклад, Пєсков. Давайте не забувати, що Маргарита не працює в офіційних якихось органах власті, і тому її слава не завжди відображає офіційну позицію. Я іще вчора думав, що, можливо, це насправді Сімоньян ось отаким чином готує на так званій Росії суспільну думку до можливих випробувань на так званій Росії ядерної зброї, але, здається, Сімоньян просто... Дура, баба, в футболі нічого не розуміє. Її прекрасна пропозиція підірвати ядерну бомбу над територією так званої Росії чомусь викликала обурення у частини росіян. Вони побігли писати на неї заяви. У відповідь Сімоньян почала писати заяви вже на них. Пізніше за Сімоньян заступився Кадиров і сказав, що ну Маргарита, вона ж наче як розумна, вона ж не тупа, щоб пропонувати бомбити так звану Росію.
Ну, як сказати? Дура баба в футболі нічого не розуміє. На Сімоньян накинулись навіть окремі російські окупанти і запропонували її відправити кудись подалі, тому що у Сибіру живуть їхні родичі, як це їх можна бомбити? А отак? А у мене, от, ну, на секундочку, багато родственників в Сибірі. Да и вообще людей там русских много. Это как понимать? Давайте всех вот типа Симоньян и людей, которых мы видим на Первом канале, загрузим в какую-нибудь ракету и отправим на Марс. Мне кажется, от этого куда больше пользы будет, чем от термоядерного взрыва над Сибирью. Далі стало іще цікавіше. На Сімоньян почала наїжджати так звана депутатка так званої Госдуми так званої Російської Федерації. Ви баба дура і не розбираєтесь? Именно эти вопросы обсуждать на кухне, а не высказывать их в публичном пространстве. Вы как минимум должны извиниться перед жителями всей Сибири. Негативна реакція на пропозицію Сімоньян бомбити Сибір ядерною зброєю стала абсолютно неконтрольованою і поширилась навіть на пропагандистів Соловйова, від чого Соловйов сам офігів. Я от зараз написав одному з ведучих нашого каналу, я не розумію, як він оказався в своїй критиці, з одної сторони з BBC і з прочими людьми. Я попросив його все-таки чуть-чуть перейти в чувство. Усе це переросло у великі срачі між російськими пропагандистами, а Соловйов почав принижувати своїх же глядачів. Сімоньян не брякнув фігню. Юля, ти вибрякся фігню. Розкритикував Сімоньян і ще один так званий депутат так званої Госдуми так званої Російської Федерації Матвєєчев. Соловйов накинувся і на нього. Ти-то куди лезеш? Ти-то хто такий? Депутат від «Єдиної Росії»? Да. Звісно, Соловйов почав захищати Сімоньян. Мовляв, вона свята, вона ніколи не могла висловити нічого подібного. Вона ж такого не казала. Зараз не об этом. Ну, как... Є тут призив к началу ядерної війни. Скажіть мені, пожалуйста, мало того, где здесь вообще хоть что-то, что было сказано, Маргарита Симоньян призывает? Дуже цікаво спостерігати, як пропагандисти раптом починають давати задню і кажуть, що ні, вам почулося. Симоньян ніколи не казала про якусь там ядерну загрозу. Взагалі ніколи. Ребзя, як у цьому дворі, да? Если вот вы это не прекращаете, то мы сейчас в 0 часов наносим удар вот там-то, там-то. Оставляем за собой право это сделать. Та і сам Соловйов ніколи не казав про те, що треба так званій Росії знищити половину світу ядерною зброєю. Це також усім почулося. Да где угодно можна бабахнути. Бабахнути треба всюду. Стереть з лиця землі. Удар по Криму – стереть з лиця землі. Висновок дуже простий. Сімоньян нікого ні до чого не закликала. Сімоньян ніколи не казала нічого подібного. Та й взагалі Сімоньян не може говорити. А усім навколо здалося. Тому що Маргарита Сімна нічого не говорила взагалі о ядерних іспитаннях. Зрештою, Соловйов почав нарікати на тяжку долю російських пропагандистів. Їм усі погрожують, їх усі хочуть вбити. І переважно усе це кажуть і роблять саме росіяни. І заметь, як інтересно, смерті угрожають. Ні ти депутатші, ні Матвійчу, ні Грубніку, ні Мантян, а Маргарита Сімна. Чудово, чекаємо на нові і нові статуетки для російських пропагандистів. Ну а чому взагалі Сімоньян почала це пропонувати? Я думаю, що версія тепер іще простіша. Вона почала це казати від усвідомлення, що так звана Росія не може перемогти Україну. Наші пропагандисти, мол, як сильна російська армія, які у нас унікальні средства, ну і де вони зараз? Ось ця пропозиція Сімоньян – це просто від безвиході, тому що вона розуміє, що скільки би так звана Росія не намагалася знищити нас із вами, їй це ніколи не вдасться. Тому у хід іде вже ядерний шантаж. Звісно, це не означає, що у нас усе ідеально, що у нас немає ніяких проблем і що ми вже завтра, післязавтра або за 2-3 тижні переможемо так звану Росію, але так звана Росія обов'язково, рано чи пізно, зазнає неминучої поразки. І для наближення її поразки усі ми маємо активно і ще більше і більше допомагати силам оборони України. Учора було опубліковано цікаву статистику. Згідно із відео, які були оприлюднені у інтернеті і які були підтверджені за геолокацією, Україна застосовує проти російських окупантів у кілька разів більше FPV-дронів «Камікадзе», аніж
ніж росіяни застосовують проти нас. Росіяни поки ще не почали масово винищувати одне одного, але вони обов'язково почнуть це робити після української перемоги. І для наближення української перемоги продовжуйте допомагати силам оборони України.